Христині молитві, дякуємо за кров, що дякую Отцю Андрію, за турист, який зі своїми сестрами прийшов, сестрами законними, також з парафією. Дякую теж всім з родини, з близьких, знайомих. І хочемо побачити, що тут сьогодні немає чужих. Тому що для священника, для ксьонда, навіть якщо він перший раз бачить людину, то не знаючи навіть імені, яким ця людина є братом чи сестрою, бо священник є до цієї людини післами. І сьогодні відповідь на всі запитання, які маємо в своєму житті, напевно дає нам ця Євангелія про благовіщення. Не один раз ми щось вперше чуємо в своєму житті. Перший день в школу, перша мама чи батько нам через вікно показує цвітки на небі, каже, що там коза сидить і дивиться. Вперше чуємо, як потрібно вітатися зі старшими людьми і взагалі з кожною людиною. Вперше чуємо на уроці географії, що світ не закінчується тільки на нашому селі чи місті. І вперше все в житті досвідчуємо, щоб коли прийде наступний раз, щоб мати цю мудрість, бути настільки розумним, щоб прийняти це з подякою. Бо все, що є даром Божим. Трудно собі представити момент, коли ангел прийшов до Матінки Божої, до Марії, тоді молоденької дівчини, і каже, Господь хоче, щоб ти була матір'ю Божого Сина. Що би було, як би вона сказала своє «ні»? Сьогодні не було б жодного образу Матінки Божої. Сьогодні сьогодні відправляв службу Божу в білому орнаті, в салоні, де намальоване лице Матінки Божої. Сьогодні ніхто би не молився «Здрова з Марію» чи «Богородиці Діво». Одним словом, церква і християнство – це був би збір сиріт, людей без матері. Сьогодні ми є щасливі, що в небі маємо свою матір. Сьогодні можемо Богу віддякувати і вчитися від Марії всього того, що є найкраще. Вибирати не тільки добро, а вибирати те, що найліпше. Кохання улюблені в Христі. Починаючи, може, з мене, як у священника, закінчуючи на наймолодшій дитині, яка тут сьогодні є, можемо сказати, що кожен з нас ставить Богові дуже багато запитань, але найбільшим знаком запитання, який не помістить жоден лист паперу, жоден зошит чи альбом, це є це питання, коли Ісус, як у Воскресне, прийшов до учнів і запитав, за кого мене люди вважають. Мало того, запитав святого Петра. Той, котрий був найстаршим з них, не руками, а не своєю гідністю, чи не найголовніший, який теж зі свого страху відрікся Бога, спитав, чи ти мене любиш більше, як ці? Любимо в Христі кожного з нас, Бог сьогодні про це питає. Чи ти мене любиш? Бо тому, що заради тебе проста молода дівчина з Назарету мусила перекреслити своє життя від плати. Може, робила це з великою радістю. Може, їх не мало таких великих планів. Але ми думаємо по сьогоднішньому. Була перед нею кар'єра, різні можливості. І заради тебе, брати і сестри, заради мене сказала Богові так. Запитала його, як це станеться. Дух Святий тебе оголює. Сьогодні хочемо просити Бога, щоб всі ми були погорнені Святим Духом. Кожна людина є найщасливіша тоді, коли знає про те, що її кохають, про те, що комусь залежить на ній. Кожна людина вже як озріла, розуміє, що краще їй, та як каже собі Павло апостол, краще мені йти до Господа, але якщо Бог хоче,